Ну, це чупакабра. Це рило, як у кенгуру. Горб на спині, як у верблюда. Шерсті немає. Глаза, як у коня великі. То чудовисько якесь. Отак-то. Так, на думку жителів села Шенборн, виглядає чупакабра – та сама небезпечна істота, про яку ходить стільки легенд. Її тут бачили неодноразово, однак лише мигцем. Тварина нападала на кур та кролів, і ось нарешті її свавіллю прийшов край. Невідома тварина, за словами місцевих, дуже схожа на чупакабру, тероризувала жителів села вже не перший рік. Однак минулого четверга її вдалося упіймати. Ось ці песики і затримали небезпечну тварину, коли її побачила у своєму дворі пані Гізела. Я чула, що сигавкають. Та пішла позирати. Та увиділа туди. Я йшла туди кругом, а я думала, то якийсь пес. А вона завісилася між дошкою, задня нога і між городиною. Туди увиділа, що щось таке із великим хвостом, що похоже на чупакабру. Жінка налякалась не на жарт. Відразу побігла за сусідами. Каже, голіруч її не візьмеш. Вілу між схопив? Вілу з довгим держав. Тварина застрягла між парканом та хлівом. Жінка показує місце, де вдалося піймати невідому хижачку. Всі дуже нападали, не хотіли пустити, а вона теж на псів. Вона так не загорбилася, і тут довгий хвіст, а я виділа, що це. Перелякані жителі села тварину вбили та спалили. Шкоди невідома істота за роки місцевим наробила чималої. Своїх курей пані Гізела берегла як зіницю ока, та пощастило не всім сусідам. Курей кролятники відкриває сам оця чупакабра. Їсть курей, кролики. Шкоди багато робить. Вона кров висе і лишить і не поїсть. Висе кров і задавить її там лишить. А моєму курчатові лиш, навірно, пси одогнали, бо не встигнеш робити, бо лиш там було десь 5-6 пір'я. Після цього випадку, кажуть тутешні, неподалік місцевого ФАПу бачили ще одну схожу на цю істоту. Цілком можливо, то був самець, який шукав свою пару.